Розділ третій перепеті в Течі. Що тієї ночі відбувалося в тюрмі Лафорс. Бабе, Брюжон, Гельмер і Тенардіє умовились тікати, дарма що Тенардіє сидів в одиночній камері. Бабе, як ми бачили зі слів Монпарнаса, сказаних Гаврошеві, здійснив цей проект іще вдень. Монпарнас мусив допомагати їм з волі. Просидівши місяць у карцері. Брюжон мав час, по перше, звити там собі вірьовку, а по друге, скласти план втечі. Колись це місце, де сувора тюремна дисципліна полишала покараних на самих себе, складалося з чотирьох кам'яних стін, кам'яної стелі, кам'яних плит підлоги, похідного ліжка, заґратованого слухового віконця та оббитих зарізом дверей, і звалося тайником. Але згодом такий тайник було визнано за занадто жахливий, і тепер він складається з залізних дверей, заґратованого слухового віконця, похідного ліжка, кам'яних плит підлоги, кам'яної стелі та чотирьох кам'яних стін, і зветься це карцером. О півдні там буває трохи світла. Негативний бік цих кімнат, як бачимо, вже не тайників. У тому, що ув'язнена в них істота не працює, а тільки міркує. Міркував там і брюжон, що вийшов звідти вірьовкою. У дворі Карла Великого він набув репутації дуже небезпечної людини, і через те його ув'язнили в новій будівлі. Перше, що він знайшов там, був гельмер, а друге цвях, гельмера тобто злочин, цвях, тобто волю. Брюжон, про якого час уже дати повне уявлення, при всій своїй кволості і продуманій удаваній незграбності був хлопець спритний, розумний і злодійкуватий, з ласкавим поглядом і жорстокою усмішкою. Погляд той виявляв його волю, а усмішка його натуру. Перші вправи в своєму мистецтві провадив він на дахах. І дуже просунув вперед науку здирання свинцевих листів з покрівель та ринв за допомогою процесу, що на жаргоні зветься «патрати Пузо. Спробівтечі найбільше сприяло те, що саме тоді на тюрмі перешивали частину шиферного даху, і двір Сен Бернара був не зовсім ізольований від дворів Карла Великого та Сен Луї, бо там стояло рештування та драбини. Іншими словами, були мости і сходи для визволення, нова будівля найпотрісканіша на світі річ, надзвичайно ветха, була слабким пунктом всієї тюрми, Мури її так роз'їла селітра, що склепіння спалень довелося підшивати дошками, бо звідти на ліжка арештантів відвалювалися й падали камені. Проте, незважаючи на таку ветхість, у нову будівлю нерозважно садовили саме найнебезпечніших в'язнів, туди замикали у важких випадках, як висловлювались на тюремному жаргоні. У новій будівлі було чотири спальні, одна над одною, і мезонін, що звався «бель-ер», тобто гарне повітря. Великий демар може, із колишньої кухні когось із герцогів Лафорс. Виникав знизу, прорізував всі чотири поверхи, розділяючи на дві половини спальні, де він мав форму сплюснутого стовпа, і виходив на дах. Гельмер спав в одній спальні з брюжоном, з обачності їх поселили на першому поверсі так трапилося, що узголов'я їхніх ліжок упиралися в демар. Тенардієж був якраз над їхніми головами, в мезоніні. Зазначеному Бель-Ер. Перехожий, який, проминувши казарми пожежників на вулиці Кюльтюр Сен Катрін, зупиниться перед ворітьми лазень, побачить двір, повний квітів та кущів у діжках, а в глибині його маленьку білу ротонду, тобто круглу будівлю з куполом, з двома флігелями, оживлену зеленими віконницями, здійснення боколічних мрій Жанжака. Жака. Не більше як десять років тому над цією ротондою височив чорний, колосальний, гидкий голий мур, до якого вона притулилась, то був мур, де ходили патрулі з Лафорс. Цей мур з ротондою був немов Мільтоном, що виднівся з за Беркена, але хоч який високий був той мур, а темний дах, що до нього, був ще вищий то був дах нової будівлі. На ньому виднілися чотири загратовані слухові віконця, вікна з Бель-Ер. з даху стримів Демар, той, що проходив крізь усі спальні. Бель-Ер, мезонін нової будівлі, являв собою велику мансарду за потрійними ґратами та дверима, обшитими толем та оббитими величезними цвяхами. Коли увійти туди з північного боку, то ліворуч були чотири слухові віконця, а праворуч, якраз проти тих віконець, чотири квадратні, досить великі клітки, відділені одна від одної вузькими проходами, стіни їх до висоти грудей людини були з цегли, а далі й до даху з залізних брусків. В одній з цих камер сидів з 3 лютого Тенардіє – так ніколи й не дізналися, як і з чиєю допомогою спромігся він дістати і сховати там пляшку з винайденим, переказують, трю вином, до якого домішаний якийсь наркотик і яке вславилось завдяки банді усипателів. У багатьох тюрмах служать люди наполовину доглядачі, наполовину злодії, що допомагають утікачам і разом з тим продають поліції довірені їм секрети. Тієї самої ночі, коли маленький Гаврош підібрав двох безпритульних дітей, Брюжон і Гельмер, знаючи, що бабе, який втік іще вранці, разом з Монпарнасом чекає їх на вулиці, тихенько встали і, знайденим брюжоном цвяхом, заходились пробивати демар, коло якого стояли їхні ліжка. Уламки цегли падали на ліжко брюжона, і тому нічого не було чути. Буря з громом струшувала двері на важких завісах і здіймала страшний, корисний для них шум. Ті зв'язнів, що прокинулись, удавали ніби сплять, і не перешкоджали гельмерові з брюжоном. Брюжон був спритний, гельмер був дужий. Перше ніж доглядач, який спав у закратованій кімнаті з віконцем поруч спальною, почув шум, стіна демаря була проламана. Сам Демар був взятий приступом, а страшні бандити здерлися на дах, пробивши сітку, що вкривала отвір Демаря. Дощ і вітер лютував, дах був слизький. Яка зручна для втечі ніч, сказав Брюжон. Безодня в шість футів завширшки і вісімдесят завглибшки відділяла їх від муру, де ходили патрулі. На споті цієї безодні вони бачили рушницю вартового, що блищала у мороку. Вони прив'язали одним кінцем до обрубка, пробитої ними сітки, на демарі звиту брюжоном у карцері вірьовку, перекинули другий кінець її через зовнішній мур, сміливо перестрибнули ту безодню, вхопились за крокви муру, перестрибнули через нього, один за одним злізли по вірьовці на дах. Який межував з громадською лазнею, притягли вірьовку до себе, сплигнули в двір лазні, пробігли його, штовхнули віконце воротаря, де висіла шаворка, що відчиняла ворота, смикнули за шнурок, відчинили ворота й опинились на вулиці. Не минуло й трьох четвертий години з того часу, як вони в пітьмі підвелися з своїх ліжок з свяхом в руках і планом втечі в голові. Через кілька секунд вони вже були з бабе і Монпарнасом, що тинялись поблизу. Тягнучи до себе вірьовку, вони розірвали її, і уривок залишився прив'язаним до димаря, самі ж вони ніяких пошкоджень, крім здертої, майже цілком шкіри з долоней не дістали. Попереджений, невідомо яким способом Тенардіє, тієї ночі не спав. Коло першої години він у мороку ночі, серед дощу та урагану, побачив перед слуховим віконцем проти своєї клітки дві тіні на даху. Одна з них на хвилинку зупинилася то був Брюжон, Тенардієв пізнав його і зрозумів цього було досить для нього. Як професійного злочинця, обвинуваченого в організації нічної пастки, те нардіє не спускали з ока. Перед його кліткою, зміняючись що дві години, ходив вартовий з зарядженою рушницею. Бель ер було освітлене свічкою в настінному канделябрі, на ногах у в'язня були кайдани, що важили 50 фунтів. Щодня, о четвертій годині, його клітку відвідував доглядач у супроводі двох собак так було за тих часів. Клав біля його ліжка два фунти чорного хліба, ставив глек з водою та миску повну досить пісного супу, де плавало кілька бобів, оглядав його кайдани і стукав по залізних брусках стіни. Крім того, доглядач цей приходив до нього ще двічі вночі. Тенардіє дозволили залишити при собі залізний прогонич, який він забивав у мур і настромляв на нього свій хліб. Щоб, мовляв, уберегти його від пацюків. Через те, що Тенардіє завжди був перед очима, такий дозвіл йому дали. Правда, потім згадали, як доглядач казав краще було б залишити йому дерев'яний прогонич. О другій годині змінили вартового, старого солдата і поставили новобранця. Через кілька хвилин прийшов доглядач з собаками. І не помітив нічого, як не вважати занадто юного та селянського вигляду жовтодзьобого. Коли через дві години о четвертій прийшли зміняти новобранця, він лежав, мов колода біля клітки Тенардіє і спав. Тенардіє на місці не було. Розбиті кайдани його валялись на підлозі. В стелі клітки була дірка, а над нею друга в даху. Одна дошка з ліжка була зірвана і, безсумнівно, занесена ним, бо так її і не знайшли. В камері було виявлено також напівпорожню пляшку з залишками дурманного вина, яким усипили солдата зник і багнет у новобранця. В той момент, коли це все виявили, думали, що тенардіє вже втік він і справді був поза новою будівлею. Але в дуже небезпечному становищі втік він іще не остаточно. Добравшись до даху нової будівлі, Тенард'є знайшов там прив'язаний уривок вірьовки брюжона, яка звисала з сітки над демарем, але була занадто коротка, щоб він міг перелізти через зовнішній мур, як то робили брюжон з гельмером. Повернувши з вулиці Бале на вулицю Руаде Сесіль. Майже зараз же натрапляєш на брудний пустир праворуч. У минулому сторіччі там стояв будинок, від якого залишилась тепер тільки задня стіна, справжнісінька собі стіна халупи, що доходила до третіх поверхів сусідніх будинків. Цю руїну легко відрізнити по двох великих квадратних вікнах, що збереглися й досі, Те з них, що ближче до правого боку стіни, Перегороджене ветхою балкою, прилаштованою на зразок крокви підпори, з цих вікон можна було колись бачити високий зловісний мур, частину огорожі, що зусібіч оточувала дозорний шлях тюрми Лафорс. паркан з гнилих дощок, що їх підпирали п'ять кам'яних стовпчиків, почасти огороджував пустир на місці зруйнованого будинку. В цій загорожі ховався маленький сарай. Притулившись до стіни руїни, в паркані хвіртка, яка кілька років тому зачинялась тільки на клямку, на цій стіні, на гребені цієї руїни й опинився тенардіє на початку четвертої години ночі. Як добрався він туди? Цього так і не пояснили, і не зрозуміли ніколи. Блискавка мала і перешкоджати, і допомагати йому. Чи не скористався він з рештування та драбин дахарів, щоб пробратися з даху на дах, з огорожі на огорожу, з ділянки на ділянку, до будівель на дворі Карла Великого, а потім до будівель на дворі сен Луї, звідти до муру патрулів і, врешті, до руїн на вулиці Руа-де-Сесіль. Але на цьому шляху були такі перешкоди, які робили його неможливим. Може, він перекинув свою дошку від ліжка немов міст з даху Бель-Ер на мур патрулів, і по гребеню муру проповз на череві зегзагом навколо всієї тюрми до самої стіни руїн? Але гребінь ішов нерівною зубчастою лінією, вгору й вниз, то спускаючись до казарм пожежників, то підіймаючись до будинку лазні. Його переривали різні споруди. Він не був навіть однакової висоти, як біля маєтку Ламуаньйон, так і на вулиці Паве, і в багатьох місцях він падав під прямим кутом. До того ж вартові повинні були побачити на ньому темний силует утікача отож путь танардьї залишається майже нез'ясованим. Обидва способи втечі здійсненні. може. Натхнений нестямною жагою волі, що перетворює безодні на рови, залізні грати на вербові плоти, безнового каліку на атлета, подагрика на птицю, тупість на інстинкт, інстинкт на розум, а розум на геніальність, Тенардіє винайшов якийсь третій спосіб так воно ніколи й не з'ясувалося. Не завжди можна уявити собі дивні подробиці втечі. Той, хто тікає, повторюємо, робить усе під впливом натхнення, таємниці втечі освітлюють зорі та блискавки, потяг доволі не менш дивовижний, ніж порив до величного, і про злочинця, що втік, кажуть Як спромігся він здертись на цей дах. Так само, як кажуть про корнеля, де знайшов він слова хай помирає. Та хоч щоб там було, а тенардьє спітнілий, мокрий від дощу, у пошматованому одязі з обітряними долонями, закривавленими ліктями та зі збитими колінами, добрався до верхнього краю муру руїни, місця, що дітлахи своєю фігуральною мовою звуть лезом, і простягся там на весь зріст. Він украй виснажився. Від бруку на вулиці його відділяла тільки вертикальна крутість муру в триповерховий будинок за вишки. Вірьовка, яку він мав, була занадто коротка він дожидав блідий, знеможений, втративши всяку надію, вкритий ще мороком ночі. Він казав собі, що незабаром почне розвиднюватись, і зі страхом прислухався. Коли на сусідній дзвіниці Сен Поль проб'є чотири години час, коли прийдуть зміняти вартового і знайдуть його заснулим під пробитим дахом, він, заціпанівши, дивився на жахливу глибину під ним, на мерехтіння ліхтарів, на чорний мокрий брук, на цей жаданий і страшний брук, який був смертю і волею. Він питав себе, чи пощастить втекти трьом його співучасникам, чи чекають вони його та чи прийдуть йому на допомогу. Він прислухався. Поки лежав він там, по вулиці пройшов тільки патруль. Городники з Монтрейля, Шарони, Венсена і Берсі майже всі їдуть на ринок вулицею Сен Антуан. Пробило чотири години. Тенартіє здригнувся. Через кілька секунд у тюрмі розлігся неясний безладний гамір, який завжди супроводить втечу арештантів грюкання відчинюваних і зачинюваних дверей, скрипіння град на завісах, метушня в караульні, крипкі оклики сторожів, стуки трушничних прикладів обрук дворів, долинали до нього. Вогонь показувався в загратованих вікнах спалень то внизу, то вгорі, по мезоніну нової будівлі бігали з факелом, кликали пожежників з сусідніх казарм. їхні освітлювані факелами каски михтіли під дощем на всіх дахах. Разом з тим Тенердьє бачив, як з боку Бастилії зловісно починав білішати горизонт. Він лежав на гребені муру в десять дюймів завширшки, під заливним дощем. Праворуч і ліворуч зяяли безодні. Він не міг поворухнутись, боячись і можливого падіння, і арешту. І думка його, не мов било дзвона, кидалась від однієї гадки до другої Я помру, якщо впаду, мене впіймають, якщо я лишуся. І раптом. Серед цієї тоскної тривоги, на зовсім ще темній вулиці, він побачив чоловіка, що скрадався попід стінами. Вийшовши з боку вулиці паве, чоловік той зупинився в тупику, над яким неначе висів тенардіє. До нього приєднався другий, що пересувався з такою ж обережністю, потім третій, потім четвертий. Коли вони зійшлися, один з них підняв клямку хвіртки в паркані, і всі четверо війшли в загорожу, де стояв сарай. Вони стояли якраз під тенардьє. Вибрали вони цей тупик, очевидно, щоб поговорити, не звертаючи на себе уваги перехожих, і караульного біля брами форс за кілька кроків звідти. Треба сказати також, що злива не випускала караульного з його будки. Не маючи змоги розгладіти їхнє обличчя, Денардьє почав прислухатися до їхніх слів з розпачливою уважністю нещасливця, який почуває, що гине. Раптом перед очима Танардьє майнула надія ті люди говорили Арго, і, як каже укладач, ми намагатимемось максимально передати зміст цього Арго. Ходім. Тихо, але розбірливо сказав перший. Що нам робити тутай? Та й дощ он який, додав другий. Вогонь у пеклі загасить. І поліцаї можуть пройти. Там стоїть вартовий. Нас же заарештують тутка. Ці два слова «тутай» і тутка, які обоє означають тут і належать перше до Аргозастав, а друге до Арготампля. З'ясували Тенардіє все. З Тутай він упізнав Брюжона, що тенявся біля застав, а з Тутка бабе, який один час торгував старими речами в кварталі тампель. Старовинним Арго Великого століття говорять лише там, і бабе єдиний розмовляв ним зовсім добре. Без цього тутка Тенардіє ніколи не впізнав би його. Так змінив він свій голос. Співрозмовників перебив третій. Поспішати нам нема чого. Заждемо ще. Хто знає, може, йому ми ще потрібні. З цих слів, сказаних чистою французькою мовою, Тенардієв пізнав Монпарнаса, який пишався тим, що, розуміючи всі відміни Арго, не говорив жодним з них. Четвертий чоловік не говорив нічого. Але його викривали широкі плечі, те не вагаючись, упізнав у ньому гельмера. Брюжон майже запальчасто, але так само тихо відповів Що ти нам тут втуляєш? Гертишник не міг би дати тягу, щоб він та отнув такий фінт, пошарпати манатки і почекати лахи, щоб зварганити шворку, шадрити храмсані двері, зафармазонити ксиву, забомкати шлишел?» Уломусити цепуру, швергнути батузник назовні, значуватися, убирати личину, тут треба бути дойдою. Старий би не знав, він не знає це швило. Тобто, що ти там верзеш? Корчмар не міг утекти. Хіба він розуміється на справі? Для того, щоб подерти простирадла та звити з них вірьовку, пробивати двері, підробляти папери. Підробляти ключі, розбити кайдани, спустити з вікна вірьовку, ховатись, переодягатись. Треба бути дуже спритним. Старий з цим не впорається, він не вміє працювати. Бабе підтримував його, говорячи класичним Арго, яким розмовляють картуш і полальє, і який до сміливого, нового барвистого та рискованого Арго Брюжона. Був у такому відношенні, як мова расіна до мови Андрешеньє, Того мугиря хавельника пов'язали на гарячому Тут треба бути Жиганом, а він ще фазан. Його викупить кожен башмай, та навіть кожен комівський штурпак його розведе. Втикаєш оцей шухер із колегії Монпарнасе зацокав яке паливо там збили отож, він залетів. Зависне він тепер надовго, допоки відтягне свою двадцятку. Я не стрьомаюся, ясен перець, я не дрефло, але якщо замість злинятиме і далі давитимемо халяву, то й нам дадуть погецати. Тож не бухти, а хиляймо з нами і вмажемо фляндер доброго шепучого. Твого корчмаря зловили на гарячому. Треба бути спритним. А він іще учень. Його обдурить кожен фараон. І навіть кожен баран. Ось послухай, Монпарнасе. Чуєш, як галасують у тюрмі, бачив яке там освітлення? Його, звичайно, піймали, і дістане він свої двадцять років. Я не боюся. Всі знають, що я не полохливий, але робити тут нема чого, а інакше нас схоплять. Не серця, Монпарнасе, і ходімо вип'ємо пляшку старого вина. Друзів не кидають у скруті. Пробурчав Монпарнас. Я тобі базлаю, що він вже хворий. Тобто арештований. сказав Брюжон. Тікнула хвилина і гартишнику глина. Ми не можемо нічого вдіяти. У ноги. Мені весь час здається, ніби плінтур мене злапав за очкур. Тобто запевняю тебе, що його вже впіймали, і тепер корчмар не вартий Іліара. Ми не можемо вдіяти нічого. Ходімо звідси, мені весь час здається, ніби поліцай тримає мене за комір. Монпарнас опирався вже не так енергійно. Справа в тому, що ці четверо людей з самовідданістю бандитів, які ніколи не зраджують своїх, цілу ніч вешталися навколо Лафорс і, незважаючи на небезпеку, виглядали, чи не з'явиться на якомусь морі постать Тенард'є». Ніч справді була чудова для них, і через зливу вулиці були безлюдні, але холод, який приймав їх, їхній мокрий одяг, їхнє діряве взуття, небезпечний шум у тюрмі, наближення світанку, стрічні патрулі, втрата надії, боязнь бути впійманими, все це спонукало їх до відступу. Навіть Монпарнас, що був майже зятем Тенардіє, Почав здаватися, ще хвилина, і вони пішли б. Тенардіє на морі дихав так важко, немов потерпілі з медузи, коли ті на своєму плоту бачили, як зникає на горизонті корабель, що перед тим показався вдалені. Він не насмілювався окликнути їх якщо почують його крик, все може загинути. Але йому спала на думку одна ідея. Майнула остання надія. Він витяг з кишені уривок вірьовки Брюжона, відв'язаний ним від демаря на нові будівлі, і кинув його вниз, у загорожу. Вірьовка впала до ніг тих людей. Шворка, сказав бабе, мій батузник ствердив брюжон. Корчмар там, заявив Монпарнас. Вони глянули вгору. Тенардіє трохи висунув голову. Мерщій, мовив Монпарнас. У тебе другий кусок вірьовки, Брюжон. У мене. Зв'яжи їх, ми кинемо йому вірьовку. Він прикріпить її до стіни і зможе спуститись. Танардіє наважився піднести голос. Я задубів. Ми тебе зогріємо. Я не можу більше рухатися. Ти злізай, ми тебе впіймаємо!» У мене заклякли руки. Ти прив'яжи тільки вірьовку до муру. Не зможу. Комусь з нас треба полізти, сказав Монпарнас. Три ж поверхи, нагадав Брюжон. Старий Димар, що виводив дим з грубки, яку колись топили в сараї, підіймався паралельно мурові майже до того місця, де лежав тенардіє. Цей димар, і тоді вже напівзруйнований. Тепер завалявся зовсім, але сліди його ще помітні. Він був дуже вузький. Можна здертись по ньому, сказав Монпарнас. По цій трубі. скрикнув бабе. Могир ніколи. Потрібен шкет. Дорослий ніколи. Потрібна дитина. Треба пацика, підтвердив Брюжон. Де ж знайти малого? спитав Гельмер. Почекайте, мовив Монпарнас, я це влаштую. Він тихенько прочинив хвіртку, пересвідчився, що на вулиці нікого нема, обережно вийшов, зачинив за собою хвіртку і побіг у напрямі до Бастилії. Минуло сім чи вісім хвилин, які здалися тенарді вісьмома тисячами віків. Бабе, Брюжон і Гельмер не розкривали рота. Нарешті хвіртка відчинилася знову, пропускаючи Монпарнаса, який привів з собою Гавроша. На вулиці через дощ все ще не було нікого. Маленький Гаврош увійшов у загорожу і спокійно глянув на бандитів. З волосся його струмила вода. Ти мужчина малий? спитав його Гельмер. Гаврош знизав плечима. Такий мальок, як я. Через штрих, а такі могирі, як ви, мальки, відповів він. А у шкета жувальнику правне жало. скрикнув бабе. Тобто у дитини в роті вправний язик. Пантенську дитину не в засюреній веслюзі нарядили, зауважив Брюжон. Тобто париську дитину не на обмоченій соломі зробили. Що робити? спитав Гаврош, Злізте по цьому димарю вгору, відповів Монпарнас. З цією шворкою, сказав Бабе. І присобачити батузник, сказав Брюжон. До верху муру», додав Бабе. Пропустивши крізь зікро, пояснив Брюжон. тобто пропустивши крізь вікно. А тоді? спитав Гаврош. І все відповів Гельмер. Гамен оглянув вірьовку, димар, мур, вікна, і видав губами той зневажливий, невіддаваний звук, який означає тільки то там у горі людина, яку ти врятуєш, сказав Монпарнас. Хочеш? спитав Брюжон. Чудак, відповів Гаврош так, немов запитання здалося йому безглуздим. І роззув черевики. Гельмер однією рукою схопив Гавроша, поставив його на дах сараю, гнилі дошки якого гнулись під вагою дитини, і передав йому вірьовку, що її, поки Монпарна сходив, брюжон зв'язав. Гамен підійшов до димаря, влізти в який було легко крізь широку щілину на рівні даху. Коли він збирався підійматися, Тенардьє, побачивши, що порятунок наближається, перехилився через мур. Перші проблиски зорі освітили його вкритий потом лоб, його бліді щоки, його гострий хижий ніс та сиву скойовджену бороду. І Гаврош упізнав його. Еге, сказав він, це ж мій батько. Ну, та дарма. І, взявши вірьовку в руки, він рішуче поліз угору. Добравшись до вершка руїни, він сів верхи на старий мур і міцно прив'язав вірьовку до перекладини вікна. Через секунду Тенардіє був на вулиці. Ледве торкнувшися бруку, ледве відчувши себе в безпеці, він не був уже ні втомлений, ні задубілий і не дрижав. Всі пережиті ним жахи розвіялись, мов дим, весь його дивний, жорстокий розум прокинувся. Випростався, був вільний і готовий іти вперед. Ну, кого ми їстимемо? були його перші слова. Не варто й пояснювати зміст цього жахливого прозорого слова, яке означає водночас і вбити, і пограбувати. Справжнє значення того їсти було поглинути. Насамперед краще заховаємося. Сказав Брюжон, тільки три слова, а тоді зараз же розлучимось. Накльувалась ніби одна добра справа на вулиці плюме, вулиця безлюдна, будинок на відшибі, сад за старими поіржавілими гратами, самі жінки. Ну, чому б не спробувати? спитав тенардіє. Твоя каравона, тобто донька Епоніна, ходила туди дивитись, відповів Бабе. І принесла маньйон сухар, додав гельмер. Там без понту. Тобто нічого не вийде. Йоноска в мене не шмурнячка, сказав Танардіє. Тобто донька в мене не дурепа. А втім, подивитись буде треба. Еге ж, погодився Брюжон. Треба буде. Під час цієї розмови. Ніхто з них не звертав, здавалося, жодної уваги на Гавроша, який сів на один стовпчиків паркана. Він посидів там кілька хвилинок, сподіваючись, може, що батько обернеться до нього, а потім узув черевики і спитав Все скінчено? Я вам більше не потрібний мужчини. Ви ж тепер вийшли вже з крутного становища. Я йду, треба будити моїх дітлахів. І пішов. П'ятеро чоловіків один по одному вийшли з загорожі. Коли Гаврош зник за рогом вулиці Балле, бабе відвів в бік і спитав його А чи придивився ти до цього малого? Якого малого? Та малого ж, що лазив на мур і приніс тобі вірьовку? Не дуже. Не знаю, певно, але мені здається, що це твій син. «Ну, — сказав Сенді, ти думаєш, і вони розлучилися.